непрості часи, дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від FavBet. Доброго вечора і доброї ночі, друзі. Завершується п'ятниця. Ви вже здогадалися, що у цій порі у нас великий випуск новин. І на початку топ-теми цього випуску. На Харківщині ЗСУ зупинили ворога і готують контрнаступ. Крим знову під атакою. Вибухи пролунали в кількох містах. В Алушті уразили російський військовий вузол зв'язку. Росіяни евакуюють військових із Джанкоя, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Що з фортифікаціями і чи подорожчає електроенергія? У парламенті година запитань до уряду. Джо Байден не поїде на швейцарський мирний саміт, повідомляє агенція Bloomberg. Він хоче зосередитися на передвиборних поїздках у США. Росія хоче зупинитися і залишити все, що встигла окупувати. Не новий план Москви, який ми могли почути від західних ЗМІ. Але цього разу є нюанс, який стосується саміту миру. Про реакцію МЗС і про останнє оновлення боїв на Харківщині та Донеччині. Що українські артилеристи кажуть про заборону бити по російській території? І найбільш яскраве відео, яке ви могли сьогодні побачити – знищення комплексу С-400, який безуспішно намагався збити касетні «Атакамс». Більше в огляді 821-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Знову хоче заморозити війну. Джерела агенції Reuters у Кремлі стверджують, що Путін хоче припинити вогонь і зупинитися на поточній лінії фронту. Адже і створений сухопутний коридор до Криму, і захоплені після 22-го року території можна вигідно продемонструвати росіянам як так звану звитяжну перемогу. Але в іншому сценарії Путін готовий воювати і далі. Очікувано, що про переговори знову бункерний диктатор говорив і під час візиту до Білорусі. Що стосується переговорного процесу, я багато разів об этом говорив, хочу і здесь, в Мінську, ще раз це підчеркнути. Росія ніколи від цих переговорів не відмовилась. Ми бачимо зараз, що знову зановились розмови про те, що треба би повернутися до переговорів. Ну, пусть повернуться. Москва не хоче миру. Ворог не зупинить агресію. Уся московська брехня про бажання домовитися – це лише спроба зірвати швейцарський мирний саміт. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Чільник МЗС вважає, що Путін боїться успіху зустрічі. Але це зібрання, ймовірно, відбудеться без очікуваної участі президента Сполучених Штатів. Агенція Bloomberg стверджує, що Джо Байден хоче зосередитися на передвиборних поїздках у США. Поза дипломатією бій на лінії зіткнення не припиняється. Розмови про заморожування війни тут зовсім не актуальні. Попри увагу прикуту до Харківщини, найгарячіші бої на Покровському та Курахівському напрямках. Росіяни намагаються проломити оборону на ділянці Старомихайлівка-Бердичі. Про це повідомляє головнокомандувач Олександр Сирський. А у Харківській області загарбники зазнають чималих втрат у штурмових підрозділах. І загрузли у вуличних боях у Вовчанську. ЗСУ тримають оборону і готують контрнаступ. Що стосується харківського напрямку, то на цьому напрямку ви вже знаєте, що з 10 травня противник веде наступальну операцію з метою створення в Харківській області буферної зони. На сьогодні обстановка там стабільна і контрольована, противник зупинений, по ньому наноситься вогневе ураження, а також планується і проводяться силами оборони наступальні штурмові дії щодо відновлення втраченого положення. На даний момент ми спостерігаємо вже на протязі тижня, що атаки росіян збільшуються, вони намагаються лізти все більшими і більшими партіями на нашу територію. Також спостерігається більший запуск з повітря дронів.
На нашому напрямку у росіян, на мою думку, не вистачає сил для просування, тому що ми тут є на цьому напрямку, ми є лідерами. Українські навідники гаубиць не мають панічних настроїв. Вони впевнені, що ворога можна відігнати подалі. Але для цього потрібні нові політичні рішення. І ключове – дозвіл від США бити по російській території. Напередодні у виданні New York Times повідомили, що після візиту до Києва держсекретар США Ентоні Блінкен закликає президента Джо Байдена узгодити це рішення. Чому цього не зробили раніше? Ще не розуміють українські захисники. Звісно, якщо б це була допомога з далекобійними снарядами, то ми б пришвидшили нашу перемогу, ми б відігнали загарбників з нашої території. А то, що партнери не хочуть, щоб ми стріляли на територію агресора, на мою думку, це геть неприйнятно. Тому що не ми прийшли на їхню територію, вони прийшли на нашу. І розуміючи, що РСЗО і пушки, гаубиці стріляють із-за кордону і не стріляючи по території Російської Федерації, ми не зможемо їх ніяк уразити. Це буде тільки праця по піхоті. Це як? Ми підходимо уже до границі своїх кордонів, вони нас б'ють зі своєї сторони, а ми будемо стояти тихенько в стороні і мовчати. Так не буває. Вони пішли війною на нас, не ми на них. Росіяни хотіли війни, вони її отримали. У ворога вже друга втрата за останні кілька днів комплексу ППО С-400. І знову на Донеччині. Попередньо працювали касетні «Атакамс». Ексклюзивне відео безуспішних спроб окупантів збити цілі показують українські ракетники. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронту. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Крим знову під атакою невідомих ракет. Вибухи пролунали одразу у кількох містах тимчасово окупованого півострова. Заграву на все небо бачили поблизу аеродрому Бельбек, повідомляють місцеві. У Міноборони РФ кажуть, Крим атакували ракети «Атакамс». Більше у сюжеті Марти Шикули. У Криму знову неспокійно. Про ймовірну атаку мешканців тимчасово окупованого Криму повідомили за кілька хвилин до фейерверків. Одночасно прогриміло у Сімферополі, Саках, Ялті, Джанкої та Євпаторії. Найгучніше було в Алушті. Там місцеві верещали щонайменше від 5 вибухів. Заграву у небі було видно і біля аеродрому Бельбек. Туди невідомі ракети прилітають вже не вперше. Балістичні ракети, регулярно летять Storm Shadow, це крилаті ракети. І крім того, росіяни жаляться, що в нас вже інколи такими зграями летять наші ударні дрони, що вони просто перевищують можливості їхньої ППО по канальності, да? Тобто по можливості реагувати на ці дрони, да? Тому в Криму наші ударні засоби наших повітряних сил і ракетних військ і артилерії працюють впевнено і досить ефективно. У Міноборони РФ заявили, тимчасово окупований Крим атакували «Атакамсами», летіли близько 10 ракет, але сили ПВО нібито всі ліквідували разом з українськими безекіпажними катерами. Так званий чільник окупованого півострова Аксьонов повідомив, що внаслідок ракетної атаки загинули двоє перехожих, а поблизу Алушти влучило в порожній об'єкт господарського призначення. Хлопок, вийшли на вулицю, смотримо у сусідів, в окна все повилітало, виходить, забор посипався, стекла,
почали розбиратися, побачили воронку. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомляє, в Алушті уразили російський військовий вузол зв'язку, пошкоджене обладнання. Ймовірно, невідомі ракети знищили і пункт управління цього центру. Загинули багато російських військових. Марта Шикула, П'ятий канал. Росіяни евакуюють військових із Джанкоя. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Також повідомляють про відновлення двох аеродромів – Кіровський поблизу Феодосії та Берегова біля Керчі. Водночас додають про ускладнення в будівництві. Пишуть, швидко збудувати не вдасться через складний технологічний процес та великі грошові витрати. Додають також, що ці дії окупантів свідчать про намір зосередити війська та техніку у Криму. Кількість бойових зіткнень на фронті зросла до 77. Найгарячіше на Куп'янському напрямку, звітує у вечірньому зведенні Генштаб. Упродовж доби окупанти здійснили 18 атак на Куп'янському відтинку фронту, з яких 6 тривають і досі. Не вщухає вогонь і на Харківщині. Ситуація довкола Вовчанська напружена, але контрольована. Армія РФ не полишає спроб просунутися на Краматорському напрямку. Там відбулось 12 бойових зіткнень. На Покровському відтинку фронту ворог 14 разів наступав, але успіху не мав. Водночас сили оборони завдали удару по 16 районах зосередження російських окупантів. Дронами «Вампір», мінометами та зенітними гарматами зустрічають окупантів прикордонники Луганського загону. Вдень та вночі вираховують позиції ворога та завдають точних ударів. Про те, як воюють бійці бригади «Помста», далі у матеріалі від наших колег «Армія ТВ». Прилетів. 11 кілограм. Бач, ну тут такий він маленький, цяточка, біжить. Він до трансформаторної будки зараз буде підбігати. І не добіг. А він біжить. Оу! Бачите, аж ветрі бриснуло. І не прибіг. Постріл. У мене позивний турист. І чому? Багато років ходив по горах, лазив, людей водив, групи, супровід. Таке. По Україні? Так, по Карпатах. За кордоном не люблю ходити. Не цікаво мені. У нас є на що подивитися. То виходить? Зараз ви влаштовуєте туристичні прогулянки горкам. Так. Пробіжки. Точно. Хай бігають, займаються. Ну і не добігають, звичайно, на нашу землю, бо їм тут нема що робити. Ситуація складна, але контрольована. Якось так. Це ми зараз будемо проводити дистанційне мінування. Кого заміновуємо? Заміновуємо п***ра з антидроновою пушкою, який заважає нашим танкам працювати. Тільки що піднялися? Ми дистанційно замінували, тому що це як на рахунок і правильне рішення, тому що якщо ми там поставимо мінування, тобто антидронова пушка має заряджатися вона має ж не від екофло, і там, ну, навіть, ну, хай буде від екофло, все одно там є генератор, по-любому, там хлопці ходять, типу, ну, як хлопці, пі***ри ходять там, добрий день, і вони там, коротше, ну, ходять. І виходить, і ми заміновуємо всі дорожки їм. І там такий пристрій, що він розкидається в кожну сторону по 5 метрів ліски. І там, ну, треба зацепити, коротше, їм її. Зараз яка задача вампіра? Зараз задача вампіра – уразити бліндажі з особовим складом. Рідік майже на точці. Є картинка з вампіра? Скоригуйте.
працював. Якісь жирні цілі ви, от, які вразу, ви можете згадати? Жирна ціль? Або жирна ціль, яку ви хочете вразити, але щось поки, я? Або немає координатів. Десь або... на Красну площадь якусь таку, щось дати такого. Сьогодні вночі працювали з нічними бомберами, доволі вдало, а вже зранку по російським окупантам насипає зенітна гармата прикордонників КС-19. Це вона доволі старенька, але все одно нищить доволі вдало окупантів. І куди відходити краще? Я вже не знаю. Не встиг. Почувствовали? Ні, нормально. На цій відстані нормально. Заражайся одно. Все. Щоб чистенькі були. Красивенькі, так? Да, щоб вражали те, що треба. Щоб летіло як свято, так? Да? На ворога. Святковий такий подарунок. Мільярдів гривень із державного бюджету пішло на побудову фортифікацій лише за останні півроку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про виділення такої суми і зазначив, що спорудження всіх оборонних рубежів профінансовані у повному обсязі. Чільник уряду, а також міністр енергетики сьогодні розповідали депутатам у Верховній Раді, наскільки захищені об'єкти української енергетики. Це найголовніша тема години запитань до уряду. Торкнулися підвищення тарифів на світло. Окрім цього, в українському парламенті сьогодні зустрічали поважну гостю з Польщі. З усіма деталями Лідія Середюк. Робочий день у парламенті розпочався з візиту іноземної гості. Маршалок Сенату Польщі Малгожата Кідава-Блонська зустрілася з головою Верховної Ради. Разом поклали квіти до двох меморіалів. Один – загиблим у війні українським воїнам, інший – депутатам, які віддали своє життя за Україну. Сьогодні робили це вперше. Започатковану традицію продовжуватимуть і під час наступних іноземних візитів до Верховної Ради. Київ завжди може розраховувати на підтримку Польщі, заявила Малгожата Кидава-Блонська з трибуни українського парламенту. Зазначила, всі мають усвідомлювати, що війна в Україні увійшла у складну фазу. Тому весь світ має продовжити фінансову підтримку, а насамперед поставки важливого озброєння нашій державі. Я тут сьогодні перед вами, щоб сказати про те, що нас об'єднує, про польсько-українську дружбу. Ми віримо в неї і ми її практикуємо. Але ми також добре знаємо, що нічого не дано назавжди. Ми повинні захищати нашу дружбу від недовіри, надто зараз, коли цю недовіру намагається вселити нам наш спільний ворог – Росія. Путін чудово знає, як до нього це знали Сталін і російські царі, що Україна і Польща, коли діють спільно, непереможні. Немає вільної України без незалежної Польщі і немає вільної Польщі без незалежної України. Трагедія України – це і трагедія Польщі, отож країни тісно пов'язані у боротьбі проти російської агресії. А ще Польща зробить усе для того, щоб цього року розпочався процес переговорів щодо вступу України до ЄС. Саме сьогодні ми розпочинаємо офіційні перемовини щодо тексту угоди про гарантії безпеки між Україною і Польщею і хочемо, щоб ця угода була максимально амбітною. А далі у парламенті година запитань до уряду. Депутати в очікуванні відповідей насамперед про стан української енергетики та захист енергетичних об'єктів від російських атак. До трибуни вийшов профільний міністр. Одне з перших питань – чи зростатимуть тарифи на електроенергію? Якщо так, то настільки та коли чекати здорожчання? Рішення буде прийнято в найближчий тиждень, тобто до кінця травня. І питання в тому, що сьогоднішній рівень, який є
сьогодні тарифів. На жаль, він не покриває, особливо за рахуванням тих втрат, які зазнала енергосистема. Я не думаю, що буде просто один тариф змінений на інший. Буде диференціація в залежності від обсягу споживання електроенергії. Далі не менш резонансні питання. Ефективність захисту енергетичних об'єктів від дронових та ракетних атак ворога. Чи поніс хоч хтось відповідальність за ті фортифікаційні споруди, які були погоджені і не відіграли тієї ролі, яку мали відіграти? Магічного захисту, який захистить об'єкти генерації, передачі куполам, там не існує. Його не існує в світі, і мова йде про ті захисти, які ми робили з точки зору пасивних систем захисту. І перш за все мова йшла про системи, які убезпечують відповідні об'єкти від дронових атак. Від дронових атак. Тому, безумовно, захистити, наприклад, машзал станції таким чином, щоб там не убезпечити від ударів, масованих ударів ракетами, це неможливо. Є три рівні захисту енергетичних об'єктів, пояснив прем'єр-міністр. Перший – габіони, які, за його словами, виявилися ефективними під час останніх обстрілів. Другий – бетонні саркофаги над трансформаторами. Їх будують упродовж року. Перші два рівні захисту – від дронових атак, а третій – від ракет. Але щодо нього інформація закрита. Там, де вони збудовані, де трансформатори вже підключені, він абсолютно ефективно працює, абсолютно ефективний від дронів інструмент захисту. По більших ударах будемо бачити, це закрита інформація і, відповідно, зможемо нею ділитися в закритому режимі. На побудову фортифікації лише за останні півроку уряд виділив 30 мільярдів гривень, підсумував прем'єр. А загалом спорудження захисних споруд, включаючи три лінії оборони, профінансоване державою в повному обсязі. Плани та терміни спорудження під грифом «таємно». Лідія Середюк, Олексій Іванченко, «5 канал». Заставу в 55 мільйонів гривень внесли за Романа Насірова. Екс-голова Державної фіскальної служби вийшов із СІЗО. Про це повідомили у Вищому антикорупційному суді. Колишній посадовець перебував під вартою півтора року. Його звинуватили в хабарництві. Насіров разом із радником отримав для себе та третіх осіб понад 722 мільйони гривень від власника одного з агрохолдингів. В обмін мав відшкодувати сплачені до держбюджету податки на суму понад 3 мільярди гривень. Крім того, у листопаді 2017 року Насірову вручили ще один обвинувальний акт за версією слідства. Він дав дозвіл на почергові виплати податкових боргів підприємствам народного депутата Олександра Онищенка. Тим самим завдав збитків бюджету на 2 мільярди гривень. Романа Насірова випустять із-під варти, він має носити електронний браслет, здати всі документи для виїзду, також прибувати за викликом суду. Обов'язки діятимуть до початку липня цього року. Перша група українських пілотів завершила навчання на винищувачах F-16. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. За його словами, тренування на військовій базі в Аризоні завершилися. Однак наразі льотчики прямують в Європу для продовження навчання. Підготовку також проходять і інженери з обслуговування літаків. Євлаш додав, щойно літаки F-16 прибудуть в Україну, вони патрулюватимуть та атакуватимуть ворога на лінії зіткнення. Україна отримала ще одну систему ППО «Айріс-Ті» від Німеччини. Про це пише видання «Шпігель». Тепер Україна матиме 4 таких установки середньої дальності і ще одну малої. 13 травня посол Німеччини повідомив, що «Айріс-Ті» прибуде в Україну наприкінці місяця. Загалом Берлін обіцяв 9 систем середньої дії та 11 малої. Але проблемою постачання стала низька швидкість виготовлення не тільки установок, а й ракет для них. Раніше стало відомо, що німецька ініціатива по пошуку ППО для України зібрала майже мільярд євро. Профінансувати її погодились Бельгія, Данія, Канада, Нідерланди та Норвегія. Європейський Союз вимагає у Росії пояснень щодо неприйнятних дій на кордоні з Естонією. Про це заявив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. 23 травня російські прикордонники прибрали понад 20 боїв у річці Нарва.
Їх встановила Естонія для відмежування своїх вод від російських. Борель зазначив, що ЄС уважно стежить за ситуацією. Через цей інцидент тимчасово повіреного у справах Росії в Естонії викликали до МЗС Естонії. Зі свого боку, прем'єр-міністерка Латвії Віка Сілінія засудила цей вчинок. Також глава МЗС Фінляндії назвала це недружнім кроком з боку Росії. Цей прикордонний інцидент є частиною ширшої схеми провокаційної поведінки та гібридних дій Росії, зокрема на її морських і сухопутних кордонах у регіоні Балтійського моря. Такі дії є неприйнятними. Європейський Союз очікує від Росії пояснень щодо зняття боїв та їх негайного повернення. Міжнародний суд ООН наказав Ізраїлю зупинити військовий наступ у місті Рафах. Суд вважає, що Ізраїль повинен зупинити свій наступ через його зобов'язання за конвенцією щодо запобігання геноциду. Військова операція може створити для жителів Палестини умови, які призведуть до їх повного або часткового знищення. Також суд наказав Єрусалиму відкрити пункт пропуску на кордоні з Єгиптом, щоб до сектору Гази могли потрапити гуманітарні вантажі та слідчі місії. Через місяць суд чекає звіту щодо виконання цих вимог. Після цього рішення прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу скликав позачергове засідання уряду. У грудні 2023 року Південна Африка подала позов проти Ізраїлю до Міжнародного суду ООН. У позові вона звинувачувала Ізраїль у скоєнні геноциду проти палестинського населення у секторі Гази. Президент Чехії Петр Павел травмувався під час поїздки на мотоциклі. Про це повідомила канцелярія політика. Вони не уточнили, коли стався інцидент. Травми несерйозні, однак потребують лікарського нагляду. Своє екстремальне хобі президент не полишив навіть після перемоги на виборах. Торік йому довелося перепрошувати за водіння байка без шолому. Суд ухвалив рішення викликати трьох основних свідків у справі екс-розвідника Романа Червінського. Йдеться про його керівників у проведенні операції з вербування російського пілота. Так закінчилося засідання у справі екс-розвідника. Основним його питанням було клопотання прокурора щодо продовження тривання за ґратами обвинуваченого. Що з цього вийшло? Більше подробиць цієї резонансної справи розкаже Олександр Карамушка. Нині він наживо зі студією. Отже, колего, тобі слово, коли наступне засідання, що кажуть адвокати Романа Червінського, розповідай. Так, добрий вечір. Я хочу розпочати, звісно, з бекграунду. Засідання йшло приблизно десь 8 годин, і це було перше судове засідання у Кіровоградському районному суді саме з 19 квітня, з того славнозвісного 19 квітня, коли судді зачинилися і прийняли рішення за статтею 615, яка передбачає, що у військовий час, саме за комендантської години або за тривоги, суд без сторони захисту може ухвалити продовження тримання під вартою обвинуваченого. В даному випадку Роману Червінського, вони тоді це рішення прийняли. Тож Роман Червінський далі продовжує сидіти за ґратами до 18 червня. Далі адвокати подали апеляцію до Кропивницького апеляційного суду, аби це рішення відмінили. Проте апеляція, вона була також відхилена. Тож сьогодні це перше таке судове засідання, і ми журналістами зайшли до зали судових засідань саме потім привели Романа Червінського, ми підійшли, запитали у нього, що ж, Романе, ви взагалі очікуєте від сьогоднішньої справи. Він відверто відповів, що я не очікую нормальної відповіді від суду, я не очікую від Феміди справедливого рішення. Проте, каже, мені головне, що мене підтримують українці, що українці в мене вірять, і ця віра, звісно, дає мені сили, каже Червінський, йти далі, і послухаємо, що більш детальніше про це розказав екс-розвідник. Завдяки вашій вірі, саме вашій вірі, що ви є в мене, да? Ця віра збільшилась, вона проростає, вона вскрізь. Вона навіть, от де я знаходжусь, там всі це розуміють, прекрасно всі розуміють, всі бачать, що це таке, вони сміються. Вони мені говорять, ви правильно робите, будіть цих суддів, це кошмар, їх треба виганяти всіх. Тому що це все завдяки вам. І ну, хлопці сьогодні, бачите, сьогодні нові хлопці. Всі, хто є, навіть в тих умовах, де я знаходжусь, я усвідомлюю, що ми робимо правильні речі. І значить, така в мене судьба і таке призначення для того, щоб це показати і щоб всі це зрозуміли.
Тож сьогоднішнє судове засідання, воно було одне із підготовчого процесу до повноцінного судового етапу, і саме прийшли частина постраждалих із аеродрому Канатове, ось частина із них, звісно, була представлена адвокатами, тож мали заслухати їх свідчення про винуватість або невинуватість Червінського, і мали саме заслухати про матеріали справи, так, від захисту та сторони обвинувачення. Проте сторона захисту, адвокати Червінського, відразу подали клопотання ФЕМІДі, аби вони відвели від цієї справи двох прокурорів, Копця та Гаврищука, адже, за словами адвокатів, вони упереджені до Червінського, вони не допускають їх, адвокатів, до матеріалів справи і, звісно, вже надіяли не на одну кримінальну статтю, це за словами адвокатів. Суд, звісно, рішення це відхилив, то мається на увазі клопотання відхилив, і ніяк не могли розпочати наступний етап, це допит свідків, адже було дві повітряні тривоги у місті Кропивницькому, і навіть один обстріл сьогодні був Кропивницького. Тож після великої перерви суд повернувся до зали судових засідань, і відразу, звісно, сторона захисту сказала, що треба викликати всіх свідків, всіх постраждалих, і лише потім проводити судовий етап, судовий процес цей. І цим скористалась сторона обвинувачення. Олег Кобець, прокурор, подав клопотання щодо продовження тримання під вартою Романа Червінського аж на 2 місяці, тобто аж до середини серпня. Він каже, що у нього саме таке прохання до суду, адже якщо теоретично відпустити Червінського у червні, то він буде переховуватися від сторони обвинувачення. Далі більш детальніше прокурор Олег Кобець. На підставі викладеного вважаю, що таке клопотання підлягає задоволенню та прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим у кримінальному провадженні у стані посити 408 Червінському Роману Григоровичу строком на 60 днів без визначення розміру застави. Аби пояснити, як взагалі захист сьогодні будував свою позицію, так, ось захисту Романа Червінського, хочу нагадати, що саме Романа Червінського уже обвинувачують у держзраді та перевищенні службових обов'язків, що начебто 2 роки тому, коли він був частиною команди, яка проводила операцію щодо вербування російського льотчика, щоб заволодіти російським літаком, він, за думкою правоохоронців, начебто здав координати аеродрому Канатове Росії, і Росія обстріляла його улітку 22-го року. Це за думкою правоохоронців. Тож сьогодні захист взагалі казав суду, що у нас є докази, приводив всі докази, приводив аргументи, що були допитані ними особисто свідки, постраждалі, які їм засвідчували невинуватість Червінського. Суд вже майже готов був іти до нарадчої кімнати, аби прийняти рішення. Проте сторона захисту подала, звісно, не те, що клопотання, вони попросили суд перенести це засідання на іншу дату, адже ще не виступали люди, які б хотіли б на поруки взяти Романа Червінського, а вони вже не можуть встигнути до Києва. Тож кажуть, хай краще люди виступлять, ми закінчимо о 8 годині і перенесемо на іншу дату. Суд це ухвалив, клопотання він ухвалив, і найголовніше, він ухвалив клопотання сторони захисту щодо долучення, нарешті долучення 3 свідків, 3 керівників Романа Червінського у справі вербування російського льотчика. Вони мають прийти на наступне судове засідання та засвідчити невинуватість, як кажуть, сторона захисту, невинуватість екс-розвідника. Далі послухаємо, що про це сказав Костянтин Глоба, адвокат екс-розвідника. На сьогоднішній день мене дуже радує той факт, що з'явилися потерпілі і адвокати потерпілих, які вже змінюють, я бачу, трішки свою позицію після почутого в судовому засіданні. Я сподіваюся, що на наступне судове засідання всі потерпілі все ж виявлять адекватне відношення до цієї ситуації і до почутого, і до того, що відбувається. Мене дуже порадувало позиція суду на сьогоднішній день, який нарешті задовольнив клопотання про виклик 3 основних свідків в даному кримінальному провадженні. –
суд ухвалив рішення перенести судове засідання на 5 червня. Воно розпочнеться о 10:30. І нагадаю, знову таки, що Роман Червінський зараз перебуває у Кропивницькому СІЗО. І за словами сторони захисту, там не взагалі не людські умови, і вони вже потім будуть клопотати, аби переводити Романа Червінського, звісно, в інше місце. Тож 5 червня ми будемо транслювати засідання наживо. Включайте наш YouTube-канал і самі присвідчитесь в тому, як буде проходити цей судовий етап. У мене на цьому все. Передаю вам слово. Олександре, дякую, спасибі за таке докладне і скрупульозне включення. Я, приміром, знаю, який робочий день у тебе буде 5 червня. Наш Олександр Карамушка з Кропивницького. Ну і більш приємна історія з цього міста. Фото з непереможними у Кропивницькому для поранених військовослужбовців влаштували фотосесію. Участь у зйомках взяли воїни з різних областей України, які лікуються в місцевому шпиталі. А компанію їм склали діти та кропивничанки. Для фотосету захисники змінили однострій на традиційні вишиванки. Чи гарні вийшли моделі з воїнів, побачив Володимир Іванченко. Готові? Знімаю. Супер, чудово, дякую. Замість бронежилета на грудях Віталія – вишиванка. В очах не вибухи снарядів, а спалахи фотокамери. Спочатку було дійсно важко налаштуватися на це. Такий є невеличкий навіть острах був. Особливо навіть, знаєте, і з дітками. Ну і плюс до того, що мені важко стояти. От. Але потім вже, знаєте, перша, друга, третє фото і вже більш такий розкутіший став. Захисник позує з милицями. На коліні бандаж. Після штурму Авдіївки Віталій потрапив до лікарні. Уламок ворожого залізяча пошкодив воїну коліно. Попереду затяжна реабілітація. Хоч і боляче, але обличчя все одно промениться усмішкою. Адже приємно відчувати підтримку, каже Віталій. А ще сильніше тішить, що він герой для малечі. Вже, знаєте, до 30 років іде, хочеться вже своєї сім'ї. Тобто діти – це саме головне. Ну і, чесно кажучи, те, заради чого ми воюємо, заради нашого майбутнього, заради того, щоб діти і жінки просто жили в мирі, знаєте, в спокої. Військовослужбовець Дмитро теж погодився на фотосесію. Прихопив на зйомку український прапор, який усюди з ним. Я чувствую гордість за те, що я родився в Україні, за те, що я українець, і за те, що я її захищав, як зміг. Захисник втратив здоров'я, але не пустив ворога на рідну Миколаївщину. Серйозна травма хребта не дозволяє йому повернутися на фронт. Але остаточної крапки у військовій службі Дмитро не поставив і за потреби готовий знову взяти зброю до рук. Для нього, розповідає військовий, фотосесія в колі дітей та жінок – емоційна розрядка. І хоч лише щойно познайомився з ними, всі йому як рідні, бо ж заради співвітчизників бився з окупантами. Для мене це символізує родину, одну велику родину, яку треба захищати від ворога. Розумієте, це не, я не скажу, що це люди навіть, тому що ну, люди такого не роблять. Тварини навіть такого не роблять, то що роблять оці ор**ні. Вони, як, знаєте, нечисть вилізла з пекла, да? І просто вони йдуть, їх вбивають, вони все одно йдуть. Фотосесія має символічний задум, пояснюють організатори. Поставили за мету нагадати про ціну, що платять наші захисники за спокій мирних громадян. А також художньо показати різні покоління українців, яких воїни оберігають на передовій. Хотілося трошки розрадити хлопців, тому що вони якраз знаходяться на реабілітації. І трошки відволікти їх від цих капельниць, від цих пігулок, справді від тої суєти, в якій вони бувають кожного дня. І тут ми таку склали атмосферу позитиву, посмішок, діти, вони завжди дають такий гарний емоційний стан. І я бачила, як хлопці посміхалися, і, мені здається, хоч на якусь секундочку забули про те, що відбувається там, поки вони тут з нами були. Містяни кажуть, для них фотографуватися з військовими за честь, адже захисники – їхня головна надія та опора. Я відчуваю велику пошану.
пошану за те, що я взагалі знаходжусь тут, за те, що я живу, я відносно в безпечному місці. Я дуже вдячна. І після кожної фотки так і хочеться сказати те, що я і роблю. Велике дякую. Бажаю, щоб у них було здоров'я і вони ніколи не вмирали. Готові знімки подарують воїнам на згадку. Також зі світлин захисників організатори планують зібрати виставку, щоб кропивничани знали своїх героїв в обличчя та пишалися ними. Слава Україні! Героям слава! Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Показ картини «20 днів у Маріуполі» для людей, яким це місто є рідним. У Гайсині представили фільм, який приніс Україні перший Оскар. Показ картини на широкому екрані відбувся за сприяння фонду Порошенка. Переглянути оскароносну стрічку прийшли місцеві жителі, серед яких були і ті, хто приїхав сюди з Маріуполя. Спеціальним гостем на показі був волонтер Євген Тузов. Він виконував обов'язки коменданта найбільшого укриття в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. У тому сховищі деякий час жила і знімальна група фільму. Організатори показу наголошують, найважливіше – ніколи не забути про ті події і не допустити, щоб вони повторилися. Я вже побачила картини свого міста до війни, і у мене вже якому горді став. Це дуже тяжко. Розумієте, що вже його немає. Я сина свого теж сьогодні привела. Ми все це, в принципі, бачили своїми очима, що там відбувалося. Всі ми врахуємо весь той наш досвід, котрий ми зараз маємо після Маріуполя, і цього всього ніколи не повториться ні у якому місці України, та і я б хотів би, щоб взагалі у всьому світі цього ніколи не було. Більш як 400 артистів, 5 сцен і безліч активностей просто неба. Усе це про фестиваль «В'ява єднання». Крім як послухати улюблених виконавців або ж відкрити для себе нових артистів, там можна ще й задонатити на військо. Мета організаторів – зібрати аж 3 мільйони для наших бійців і бійчинь. «П'ятий канал» є інформаційним партнером дійства. На відкритті фестивалю побував мій колега Юрій Пугач. Ну і далі його враження. «В'ява єднання» – без перебільшення наймасштабніший фестиваль «Просто неба» в Україні за останні роки. Більше як 400 артистів, зони майстер-класів, фудкорти, розваги на будь-який смак та тисячі красивих українців. Організатори для них підготували одразу кілька тематичних сцен. Як вам концерт? Дуже гарно. Кого вже послухали сьогодні? Артеану. І як вам? Дуже гарно. Чули до цього? Ні. А відтепер будете слухати? Звичайно. Де дізнались про цей фестиваль? Чому вирішили сюди приїхати? Каліна нас застала. Так, розказуйте. А тепер розказуйте подробніше. Чому змусили подруг? Нашу майорову. Дуже її любите, так? Незамінний і я в інших обіймах колись. Тексти пісень шанувальники-виконавиці вже вивчили і залишилося дочекатися, доки вона вийде на сцену. А поки що ми прямуємо до іншої. На другій сцені на фестивалі «В'ява єднання» виступають не такі відомі артисти, молоді виконавці. Їх відібрали спеціально для цього фестивалю музична платформа «Музвар». Однак стривайте, це далеко не все. Попереду ще багато цікавого. А що на фестивалі «В'ява» на мейнстейдж, тобто на голові сцені, виступають доволі відомі зірки, яких знають і люблять мільйони. Ну і ми разом з ними. Першого фестивального дня хедлайнерами був гурт «Оторвальд» і виконавець «Чів». Послухати пісні останнього зібралося кілька сотень людей. Остання пісня «Чіва» прям розірвала наше серце. Ми з подругою дуже класно потанцювали. На ще одній сцені на фестивалі «В'ява» – це вже четверте, якщо ви рахували. І тут виступають не такі вже й відомі гурти, які представляють музичний напрямок індастріал, ембіент, електронна музика, ну або щось неймовірно цікаве, як просто зараз.
А от п'ята сцена більш звична і зрозуміла, хоч і не менш цікава. Тут грають українські етногурти. А поряд з цією сценою розташовується алея ремесел, і її обов'язково варто відвідати. Традиційне ковальство. Цьому станку більше 100 років. Та от увага більшості відвідувачів фестивалю прикута до гончарного кола пана Ярослава. Охочі помісити глину вишиковуються у чергу. А ви що робите, будете? Тарілочку. Тарілочку глибоку. Завдяки організаторам фестивалю сьогодні це безкоштовно. Я буду наступний. Все завтра. Я, значить, буду наступний. Пообіцяв, виконую. Ну от кілька хвилин, і глечик готовий, і ніс у глині. Ярослав, вам дуже вдячний я. Прошу. Вдячні будуть і діти, якщо прийдете на фестиваль усією родиною. Бо тут для малечі теж підготували величезну локацію з цікавими розвагами і майстер-класами. А крім як зробити щось своїми руками, на в'яві можна придбати і вже готове. Тут є величезний маркет із різноманітними товарами від українських виробників. Усе задонати на військо. Бо гасло цьогорічного фестивалю – єднання. І укотре об'єднати українців організатори вирішили, аби зібрати гроші для захисників і захисниць України. І мета їхня дуже амбітна. Це донати для великої національної платформи, заснованої президентом «Юнайтед-24», а також для наших друзів, військових 3-ї штурмової бригади. Збираємо для них гроші 2 мільйони на 3-ї ОШБ і 1 мільйон на медичний напрямок «Юнайтед-24». Ми можемо і погуляти класно, і допомогти армії, тому що зараз люди забувають про те, що треба донатити. Це мені не подобається. Тут життя одне, там інше, і це трошки так розрив реальності, але вже дякуємо за це, за те, що є так. Загалом вже фестиваль «В'ява» у столиці відбуватиметься протягом 4 днів з 23 по 26 травня. Але замість того, щоб дивитися на нього, краще прийти і відчути його. Юрій Почтєр, Костюк, 5 канал. Друзі, майте на увазі, фестиваль триває і на вихідних. Заплануйте собі похід. Я ж завершую великий випуск новин. Тихої спокійної ночі. Переможемо.